Всім привіт! Лот номер 306-76 – це товари для кухні. Дуже різноманітні форми для кексів, для випічки, для тіста. Також прилади для кухні, також різноманітні. Скатертина прорезинена на круглий стіл. Серветки для випічки. Набір кружок Ернесто. Металічні також форми для мафінів та печива. Ростер для приготування м'яса. Ось таке відерце для охолодження напою. Лот буде коштувати 1290 гривень. У лоті 45 штук. Всім дякую. За подробицями звертайтесь до наших менеджерів.